лучше звучать. Алло. Алло. Меня такий Марик даже більше устраивает. Так что, это главная идея, это подкрепление. Безработная, очень богатая. Ну, удачи, проси, лучше может на кофе хватит. Если бы ты знала, с каким это денег, то, наверное, ты бы за кофе уже написала. Пока. Удачи тебе на бок. Тише, что ты говоришь. Трубка, перманентка. Ты с ним общаешься? Нет. Взяла академию. Гості до батьків. Ти ж братчик, да, добре. Хорошо, мені так даже лучше сказати, що я безработничаю. Нищебродка, да, фу, бля.
20 мешаю робити те саме. Взагалі нікому не мешаю. Я наоборот всіх закликаю, приходьте і заробляйте тут. Бо це зараз, ну, типу, взагалі не проблема. У всіх є можливості. Тут навіть не треба мати якусь мега дорогу суперову камеру. Тут навіть в мене не самий, типу, найвищий телефон, і мені попів. Мені його вистачає. Не знаю, що для кого багато, не скажу, що там мільйони, але вона почала цим дуже сильно хвастатись, і я скажу, що так як вона хвасталась, вона вже мала написати, що в неї є, блядь, свій салон. Своя сеть салонів, взагалі, знаєте, не стільки сильно. Навіть я не можу хвастатись, тому що я тут купила. Просто я їй почала доказувати, що я не заробляю не тільки на каву, знаєте, ну, вона не повірила, вона не так. Мені так. Треба швидко дождати ефір, зробити від, що я дуже крута.